Вітаю, це спецпроект 103 екстрена медична допомога. І сьогодні поговоримо про людей, чия робота відіграє безпосередню роль у функціонуванні екстреної медичної служби. Адже ми бачимо медиків, які приїжджають на виклики, допомагають та рятують людей, але не бачимо роботу інших фахівців, які відповідальні за те, щоб швидка виїхала, апаратура була справною, швидка була забезпечена ліками, а робота виїзних бригад була стабільною. І все це забезпечують старші фельдшери. Тож ми вирішили глибше показати їхню працю та поспілкувались з кожним. Ви побачите, яку роботу вони виконують, що вдалося змінити на станціях та підстанціях, де вони працюють, а також які обов'язки у них є. І розпочнемо ми з реанімації на колесах, тобто автобусів, які з початку повномасштабного вторгнення здійснили десятки медичних евакуацій поранених пацієнтів за кордон. І їхню роботу контролюють старші фельдшери. І ми поїдемо також на станції та підстанції нашого міста, а також області. У нас є в центрі у структурі 7 великих станцій. Найбільша станція – це є станція Львів, яка включає в себе 5 підстанцій і, відповідно, 6 станцій по області. Ви знаєте, що старший фельдшер станції – це є очі, вуха, руки керівника, тому що вони впроваджують наші накази, які ми розробляємо, вони контролюють і обіг медикаментів, обіг наркотичних середників, вони контролюють написання графіків, вони контролюють ведення табелів, вони контролюють, чи забезпечена бригада всім необхідним, яка виїжджає на виклик. Як за аналогією, наприклад, з армією, в армії є посади сержантів, які працюють з особовим складом, які є матеріально відповідальні, які контролюють дисципліну, роботу з особовим складом і навчання, і готовність особового складу до виконання бойових завдань. Так і в нашій службі аварійно-рятування, де-факто, старші фельдшери, на них покладені завдання з організації роботи величезного механізму екстреної медичної допомоги. Я відповідаю за обладнання і за автобуси, які стоять на балансі нашого центру. Я відповідаю за технічний стан обладнання, за наявність, за зарядку, за справність, за все, за комплектування автобусу. Заздалегідь перед відправкою автобусів нам скидають списки пацієнтів, і залежно від важкості пацієнтів ми формуємо бригади. Може бути два лікаря, фельдшер, може бути лікар, два фельдшера. Ну, це залежить від кількості і від важкості. Зранку приходять до мене бригада, яка є сформована, отримують обладнання. Загалом центр має два автобуси, подаровані Королівством Норвегії. Один автобус «Анна» у 2022 році він подарований, і «Вікторія» в 2023 році. Маємо ще 8 машин, теж призначених для медевакуації пацієнтів, тобто поодиноких пацієнтів ми возимо. Тут вже, якщо є більша кількість пацієнтів, то ми тоді залучаємо автобуси. Сьогодні у нас є медевакуація 91-ша. Загалом з вересня місяця 22-го року, коли фактично прийшов перший автобус. За цей період ми перевезли тільки автобусами 650 пацієнтів.
метр. Ваше прізвище як? В день, коли йде відправка автобуса, нам дають список пацієнтів, ми тут організовуємо. Тобто буває так, що пацієнт доїжджає десь з іншого міста. Ми приходимо сюди, а пацієнта нема, і ніхто про нього не знає. Тоді ми дзвонимо пацієнту, тобто бригада тим не може займатися. Це такі, ну, скажімо так, такі організаційні питання, які інколи виникають непередбачувано. От, власне, ми для того є, щоб це курувати, перевірити, поінформувати пацієнтів, які перетинають кордон, що можна перевозити, в якій кількості, що не можна перевозити. Тобто десь ми це тут так докупи це складаємо. Старші фельдшери – це є основа надання медичної допомоги в плані організації. Це є та ланка, без якої, яка з'єднує адміністрацію з персоналом і яка забезпечує дуже багато оперативних процесів для того, аби вони були якісними, аби це було вчасно. Ну, наприклад, навіть забезпечення наркотичної укладки, аби була достатня кількість, тому що ми не знаємо, який виклик очікує нас наступний, чи, не дай Боже, якесь ДТП з великою кількістю потерпілих, і цей один наркотик може вартувати комусь якогось життя. Тобто ми ніколи не задумуємося над тим, наскільки це важливо. Ми в Дрогобичі, тут станція Центру екстреної медичної допомоги. Ми вже були тут рік тому, зараз побачимо, що тут змінилося, і поспілкуємося з старшою фельдшеркою цієї станції. Пішли? Щось чути? Ага, ми попали на гімн. Зараз побачимо. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького. А це в нас, власне, старша фельдшерка станції. Розкажіть нам, це, власне, у вас кожен ранок починається з гімну? Добрий день. Кожен ранок у нас починається о 8 годині. Робочий день у нас 8 годин зранку. У нас йде оперативно-диспетчерський звіт по цілій Львівській області. Ми розпочинаємо о 8 годині зранку загальний звіт по області. Слухаємо про роботу наших 16 бригад, а також про всі бригади центру. А в 9 годині в нас відбувається така своя п'ятихвилинка, хвилина мовчання. Відбувається гімн, де слухаємо спільно з працівниками, які не залучені до виїзду надання допомоги. І після цього починаємо з молитви і продовжуємо далі свій робочий день. А покажете нам якусь частинку своєї роботи? Будь ласка, задоволенням. Куди ми зараз йдемо? Це і наш склад, станційний склад станції Дрогобич. Це у нас невелике приміщення. Тут відбувається поповнення семи бригад, які цілодобово 24/7 працюють на станції Дрогобич. Безпосередньо фельдшера поповнюють тут медикаменти, заповняється відповідно форма, документація, журнали. Є їхні шафи, де вони зберігають медикаменти. І безпосередньо склад станційний. Закритий під замочком. Так. Тут я бачу вхід тільки для головного фельдшера, так? Так. Оце моє робоче місце. Тут здійснюється, поповнюється медикаментами. Це зберігання медикаментів на цілу станцію. На станції у нас є 16 бригад, 7 старших фельдшерів отримують в мене медикаменти для бригад. Ну, десь так трошки вам розказати, як воно відбувається. Значить, 20-х числах місяця пишеться загальний місячний звіт, розхід по бригадах медикаментів. Кожен старший фельдшер формує вимогу на бригади по медикаментах, яку необхідну кількість йому потрібно. Відповідно, йдуть вимоги, я набираю медикаменти, розписуємо накладні, і тоді вже логістичною машиною ми розвозимо по пунктах безпосередньо. Борислав, Східниця, Підбуж, Меденич, Стебник, і видається на Дрогобич.
Роздавши медикаменти, я бачу свій залишок. Якщо він недостатній, значить, відповідно, тоді пишу вимогу на центральний склад, який знаходиться в нас в установі, і отримую в центральному складі. Я, коли зайшла на вашу станцію, помітила якісь зміни. Розкажіть нам, що вдалося оновити. Зміни розпочалися в нас напередодні нового року. Нам віддали в оренду іншу частину приміщення, і ми розпочали такі невеличкі зміни внутрішні. Зробили частково косметичний ремонт в коридорах, оновили складські приміщення, розклали трошки, зробили кабінет складський. Тут складська. Так, ми зробили тут склад на медикаменти, зробили пункт поповнення на бригади, отримали холодильник, маємо де зберігати медикаменти, бо деякі медикаменти зберігаються в холодильнику. Тут поставили сервер, який, тому що вся територія, всюди у нас стоять камери по території всього, значить, тут дещо трошки почало прорисувати, йде весна, ми розпочали водійський ремонт в кабінеті водіїв. Ну, плануємо до кінця року ще щось зробити, не знаю, нам то вдасться в зв'язку з війною. Велика, поза 200 чоловік, 16 з них бригад кожного дня, які працюють на лінії. Треба рознести бурти, графіки, ми ж електронно тепер розносимо, насадити працівників на бригади, скласти графіки відпусток, узгодити відпустки з людьми. Завжди важко з людьми працювати. На бригаді працювати – це одна відповідальність, а з документацією – це зовсім інша відповідальність. Так само відповідальність велика, тому що велика кількість медикаментів, обсяг постійно оновлюються медикаменти, щось нове приходить, по протоколах щось дають інші препарати. Треба довести до відома всіх фельдшерів, що це за препарати, як їх використовувати, як правильно їх списувати, як їх дозувати. Це зовсім інша робота, ніж на виїзній бригаді. Це зовсім дві різні протилежні речі. А тепер ми в Червонограді, ми тут не були вже більше року. І що тут змінилося, нам, звичайно, розкаже старша фельдшерка цієї станції. Ну що, пішли подивимось? Якщо чесно, це приміщення я не впізнаю. Ну що, заходимо до старшої фельдшерки. Можна? Можна. Добрий день! Добрий день! Телеканал «Правда» тут, Львів, вже прийшов до вас в гості знов вже другий раз. Ви замітили, ви коли заходили, у нас змінився наш зовнішній вигляд на нашій станції. Ми зробили великий об'єм роботи, зробили ремонт. Ну і, звичайно, робота наших працівників, бо у них більше натхнення тепер до роботи, так як вони в гарних приміщеннях є. Ну що, ви нам покажете приміщення, ремонт? Покажемо вам наші новенькі приміщення. Почнемо такого з нашої кімнати відпочинку. Кімнати... Ми тоді заїжджали. Це тут в нас лікарі, фельдшери, правильно? То повністю бригади, вони тут відпочивають. Не тільки відпочивають, бачите, вони тут і поповняють сумки собі на стелажах, їхні тут журнали вони заповнюють, після виклику приїжджають і відпочивають, коли немає виклику. Хто кольори вибирав? Я. Чесно признаюся, вибирала кольори я. Ага, дуже гарно. Але звичайно, що всі докупи... Питалися, кожен свою думку казав. То так само ще одна. Тут у нас хто є? То наша завідуюча Оксана Романівна. Так само з її допомогою, то все би не було б і без її допомоги. У вас завжди командна робота, я помітила. То у нас ще одна кімната, така сама місяця. Ми трошки зайшли до вас. Приїхали з виклику, то якраз заповняють документацію. О, зразу на місці. Ану розкажіть, як працюється вам? Прекрасно. Це наш Ольга Іванівна і наш фельдшер. Розкажіть, чи все вас влаштовує, все добре?
Нас, звичайно. Як вам в нових ремонтах, в нових таких приміщеннях працювати? Ну, попередні ремонти, це знаєте, як в стріляці апокаліпсис, сталкер був. Можна було знімати, а зараз ну, ми вже перебуваємо в таких хороших умовах. Приємніше працювати? Звичайно. Почуваємо себе людьми. Людьми, так. Вже працюємо як люди. А як день ваш, до речі, сьогодні? А не можна так говорити, це забубони, так. Ага. Після 8-ї вечора ми вам скажемо, як нас день. Сьогодні минув так. А скільки було викликів? Поки один. Робота старшого фельдшера починає, вона не починається, не закінчується. Вона завжди на протязі 24 годин. До нього можна звернутися в будь-який час. Але взагалі робочий час починається то з 9 години ранку і до 5 години до 17.00. Ми перевіряємо наявність кількість викликів і звіряємо з нашими карточками. Потім, звичайно, йдеться приймання зміни, оглядається машина і дивимося, чи бригади вчасно, правильно прийняли свої зміни. Ви сказали, що ви кожну машину перевіряєте перед тим, як вона має виїжджати, заступати на зміну. Можливо, зараз можемо якусь одну з машин перевірити, чи там може, все без добре? Проблем, без давайте. Проблем. Ну що, в нас тут все ну, добре, дивіться, з першого погляду? З першого погляду, знаєте, як я перевіряю машину, відкриваючи двері, щоб дивитися, чи порядок і чистота. Угу. Якщо бачите, вже бригада виїхала, приїхала з виклику, то вже наша дезінфектор автомобіль помила, то вже чистенько вже прибрано. Спочатку, як завжди, дивляться, чи то є порядок, і що все свої, кожна апаратура, кожна сумка має завжди своє місце. І я так люблю оглядати ззаду, допереду. Uh-huh. Спочатку завжди дивиться на балони, завжди питаюся водія, чи фельдшера, чи завжди беру з собою фельдшера, який їздить на цій машині. Ну, і питаєшся, чи повні балони кисневі, чи працюють редуктора, звичайно. Uh-huh. Він перевіряє, відкриває, кисень іде. Якщо кисень пішов, відкрутили боброва, стравили кисень, щоб після того, як закрутили балон, щоб ніколи в системі не залишався кисень, бо той портиться апаратура. Uh-huh. Так само і кожну апаратуру по черзі ми перевіряємо. Обов'язково ще так само в нашій роботі мають бути, в нас перевіряємо, чи є пневмоматрас, пневмошини, наявність дошки спинальної і, звичайно, комірців. То є такі от основні такі моменти в роботі, щоб все було на місцях, uh-huh. все лежало під руками і кожна машина у нас укомплектована однаково, що може любий працівник пересісти з одної машини на іншу, і він буде знати, де що лежить. Ну, я бачу тут чистота, все гарно. Можете, а хто, до речі, хто можете відповідає за миття машини? Машина теж чистенька, навіть дивіться, всередині, попри погоду. Всередині автомобіль миє дезінфекторат, так, як я вже і розповідала. А верх, хто відповідає водій, то у нас водії у нас миють машини, приїжджаючи навіть з виклику, деколи буває таке, що калюжі, бруд, і посеред змін вони так само миють машини. От нас якраз водій, пане Сергію, я бачу, ваша машина чистенька, доглядає. Стараюсь. Бути старшим фельдшером просто в одних паперах і документах, то я рахую, ти не будеш знати всю роботу свого фельдшера, ти не будеш знати, як він працює, ти не будеш знати ті всі форс-мажорні ситуації, які стаються і на викликах, і в лікарнях, і всюди. Щоб то знати і вміти говорити, і донести до працівника, ти мусиш сам бути в тій ситуації. Зато й поєднуєш виїзну бригаду і таку посаду. Це величезна відповідальність за керування людьми, це величезна відповідальність за комунікацію, це величезна відповідальність за ту кількість доручень і наказів, які потрібно виконувати і контролювати. І воно вимагає надзвичайних вмінь, як ми вже казали, комунікативних, так і особистого авторитету в колективі. Бо керувати групою людей на 200-300 чоловік – це надзвичайно непросте завдання. А тепер ми в Самборі бачимо швидких. Мало, всі поїхали на виклики, а ми прямуємо знайомити вас з старшою фельдшеркою цієї станції. Тук-тук. Добрий день, можна до вас? Багато паперової роботи, дуже багато паперової роботи.
різні службові документації, звіти по медикаментах, звіти по препаратах строгої звітності. Препарати строгої звітності – це є наркотичні препарати, психотропні речовини та прекурсори, і ми їх застосовуємо в своїй роботі, в екстреній службі, на виїзді, при наданні допомоги. Препарати строгої звітності в нас керуються наказом номер 1 у установі, і він обумовлює всі процеси від моменту отримання їх в аптеці до використання нашими бригадами на викликах. І подальшому до того форма здачі, обмін ампул і так далі. Отримую їх в аптеці я, видаю не персонально на бригади, в нас є 17 бригад, у нас є 10 пунктів. Я видаю старшим і ВО старших фельдшерів на пунктах і підстанціях, а вони вже в свою чергу видають на бригади, але отримую, видаю і обмінюю я. Знаю, вже бачила неодноразово ту таку таємничу кімнатку, святу святих, як кажуть фельдшери, де вони зберігають оці всі препарати. А покажете, як ваша виглядає? Звичайно. Супер. Ага, дуже одразу все в кабінеті. То ці наркотичні середники, так би мовити, зберігаються, де і усі препарати, правильно? Чи вони під особливим замком? Ті особливі середники зберігаються під замком. Ключ тільки в мене, не дай Боже його загубити. Психотропними речовинами, наркотиками і наркотичними речовинами і прекурсорами це є особливий дооблік. Різні інші медикаменти так само облікуються, списуються по певних журналах. Ведеться облік теж того, але до наркотичних середників більш строгий облік, і ці всі журнали і форми зберігаються протягом 5 років. Тобто нема такого, що лікар використав, там викинув цей шприц і все, і до бачення, так? Ні, форма правильно оформляється, облікується, здається, і ті всі форми зберігаються протягом 5 років. Сьогодні ми в Бузьку і покажемо, як вся робота відбувається тут. І, зокрема, йдемо знайомити вас зі старшою фельдшеркою цієї станції. Добрий день! Добрий день! Ну що, покажете нам, як працює ваша станція? Звичайно, заходьте до нас на станцію. Пішли! Працюю на даній посаді 4 місяці. Доволі такий ще короткий термін. До цього я працювала виїзним фельдшером на другій підстанції міста Львова. На тій посаді я пропрацювала 25 років, а на займаній посаді я працюю тільки 4 місяці. Робота виїзного фельдшера і робота старшого фельдшера багато в чому відрізняється. То зовсім інші роботи, це зовсім інші обов'язки. Одним з таких обов'язків є складання графіків і табелів. Графіки і табелі ми подаємо кожного місяця в наш центр. Ви нам розкажете трішки, що у вас тут є, як все відбувається? Добре, тут ми зараз заходимо на кухню. Ага. О, в нас саме цікаве, там у нас тут є. Ще один член, будемо казати так, колективу. Опа! Кіточка, ми її назвали М-ка. Вона має ту букву М. Як вона з'явилася? Вона до нас прибилася, і наша завідуюча Сумія Юрівна її приютила. І вона нас трошки, так будемо казати, від вигоряння. Лікарство від нашого професійного вигоряння. Ви рятуєте пацієнтів, а вона рятує ваше ментальне здоров'я, так? Так, можна сказати. Вона така у вас ручна, красива. Так, вона дуже так, вона в нас скоро дуже так швиденько призвичаїлася. Така вона у нас гарна кіточка. Ага, так, щоб не загубилася. Вас новий працівник. Так, щоб вона не загубилася і купили такий нашийничок. Ага. І тепер вона з вами живе, так? Так.
дуже мило. Люди мають здатність і хворіти, і в людей бувають непередбачені обставини. І для того, щоб не було перебоїв роботи на підстанціях бригад, ми контролюємо це і робимо зміни в графіку, робимо зміни в табелю. І стараємося, щоб у нас бригади були постійно на чергуванні. Станції Новояворівськ. Місто нас зустріло хорошою погодою. Йдемо зараз до старшого фельдшера, який, до речі, також рятує людські життя, адже працює на виїзній бригаді. І не знаю, чи зараз застанемо ми його на робочому місці, адже сьогодні його чергування. Ну, але спробуємо і зараз побачимо. Тук-тук. Є фельдшер. Нам сьогодні пощастило. Добрий день. Як справи ваші? Добре, все добре. А сьогодні вже були якісь виклики? Ні, в очікуванні. В очікуванні, я зрозуміла. Ну що, зараз поспілкуємось? Так, звичайно. До цього я працював близько 4 років фельдшером виїзної бригади. На даний момент я є виконувач обов'язків старшого фельдшера станції та також працюю на виїзній бригаді виїзним фельдшером. Змінилося в загальному поняття обліку медикаментів, забезпечення їх. Тому що до цього воно виглядало приблизно так. Приходив, мені потрібно було забезпечення тільки на моїй бригаді для того, щоб надати допомогу пацієнтам. На даний момент потрібно забезпечувати і контролювати, обліковувати, вести звірки та складати звіти на цілій станції і забезпечувати усі виїзні бригади в межах станції. З іншої сторони, якщо подивитися на це, бачимо свою роботу, ну, те, що забезпечуєш і так далі, так, як би сказати, зі середини. Це, ну, в багатьох аспектах міняє бачення взагалі роботи як старшого фельдшера. Робота непроста, бо робота, вона, будь-яка робота є непростою, вона має свої нюанси, вона має свої кращі сторони, але я з впевненістю можу сказати, що всі ці люди є фанатами своєї справи, вони не є випадковими людьми в цій системі, тому що тільки люблячи свою роботу, можна її робити якісно. Вони є всі фахівці своєї справи. Кожен старший фельдшер, він прийшов з бригади. Він має величезний досвід роботи, і він як найбільше знає, що робиться і як потрібно правильно це робити, щоб правильно, гарно функціонувала його станція. Вони зацікавлені в гарних показниках. Це лише частина з того, що ми хотіли вам показати. Адже щоб завітати на кожну станцію та підстанцію, нам знадобився не один день. Тож у наступному випуску наш маршрут продовжиться. І ми вичерпно покажемо усе закулісся роботи наших старших фельдшерів. Це був спецпроект «103. Екстрена медична допомога». До зустрічі і бережіть себе!